У п'ятницю, 3 вересня, в мерії відбулася нарада. На ній були присутні представники Центру зайнятості, водоканалу, ЖЕКу, міської бібліотеки та інших інстанцій. На засіданні головний комунальник міста Володимир Аврамчук пояснював, як потрібно сплачувати за комунальні послуги за допомогою єдиної квитанції. Нагадаємо, що понад півроку триває впровадження такого способу розрахунку. А самі бланки квитанцій вже 2 місяці як надходять до мешканців. Вони складаються з 2 частин. Одна для касира, а інша залишиться у споживача. Володимир Аврамчук пояснив, як слід заповнювати квитанцію. Він розпочав із того, що вписувати дані потрібно туди, де зазначено заповнюється абонентом. Під час кожної сплати треба обов'язково вказати особовий рахунок, прізвище, ім'я по батькові, загальну площу житла і кількість чоловік, які в ньому проживають. Поряд із видами платежу щоразу необхідно ставити дату. У квитанції вже зазначена сума квартплати і боргу, якщо він є. До квартплати входить також і користування ліфтом та послуга вивозу сміття. Кожен споживач сплачує відповідно до угод з комунальними підприємствами – водоканалом, РЕСом, ЖЕКом тощо. Якщо людина має 100 гривень і сьогодні сплатить, наприклад, лише за воду, а завтра за все інше, то наступного разу їй доведеться брати нову квитанцію. При цьому слід пам'ятати про номер рахунку і решту обов'язкових даних. В іншому випадку документ загубиться і споживачеві нарахують борг. У графі опалення слід зазначати обсяг спожитої теплової енергії плюс приєднане теплове навантаження, тобто сумувати використаний газ під час опалювального і неопалювального сезонів. Ті, у кого є лічильники гарячої води, вписують до графи ГВП їхні показання. Ті ж, хто не має лічильника, заповнює рядок підігрів води, звіряючись з тарифом на одну людину. Особливістю єдиної квитанції є те, що за кожен вид платежу можна сплачувати окремо. За що і скільки вирішує споживач. Та, як відомо, боргів краще не залишати. Папірців ставатиме більше і буде дуже нелегко розібратися у цьому стосі документів. Володимир Аврамчук впевнений, що люди швидко звикнуть до такої форми оплати, адже значних змін не відбулося. Ріма Канівець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».